Уявити себе лицарем, що захищає стародавню фортецю або принцесою, яка живе у красивому замку, дитяча фантазія може все. Але проти сміття та бруду навіть вона виявляється безсилою. Тут на допомогу час прийти дорослим. Морський спеціалізований порт Нікатера взявся реконструювати дитяче містечко в Корабельному районі. Як буде виглядати оновлена казка, знають наші кореспонденти. Дитяче містечко Казка – улюблене місце відпочинку малечі Корабельного району. Однак нині воно більше схоже на руїни. Понівечена фортеця, описані стіни, старенькі гірки та каруселі. Жителі кажуть, уже давно чекають на його реконструкцію. Ми вже його довго чекаємо. Довго чекаємо. Ну, сподіваюся, все-таки зроблять. Він росте, треба десь йому гуляти. Відновити дитячу фортецю взявся морський спецпорт Нікатера. Для цього оголосили конкурс проєктів, участь у якому міг взяти будь-хто із жителів, та запропонувати свої пропозиції, як облагородити казку. Ми об'явили конкурс на найкращий ескіз-проєкт цього сквера, в результаті якого отримали ряд пропозицій. В конкурсі могли участвовать все желающие, у которых есть фантазии, которые хотят сделать вот эту небольшую частичку детского уголка более привлекательной. В результате этого мы получили ряд интересных эскиз-проектов, которые конкурсная комиссия выбрала. В конкурсной комиссии участвовали как архитектор Корабельного района, администрация Корабельного района, общественники, местные жители. На основі відібраних пропозицій створили робочий проект, який і представили на засіданні містобудівної ради. І вже отримали затвердження та дозвіл на роботи. В марті цього року ми вже отримали проект, який можна передавати на тендер. І ми це зробили. В настоящее время підбираються компанії, які будуть участвувати в поставці і установці малих архітектурних форм, дитячих ігрових площадок, елементів ігрових площадок, скамеек по встановленню твердого покриття. Спочатку керівництвом порту передбачався благоустрій прилеглої до фортеці території. Однак після обговорення з'ясувалося, що територія зарезервована під будівництво житлового будинку. Таким чином, бажання Нікатери створити додаткові спортивні майданчики не зможе бути реалізовано. Саму ж реконструкцію планують робити у три етапи, розповів керівник Нікатери Олександр Гайду. Спочатку доведуть до ладу саму фортецю, далі встановлять дитячі майданчики, лавки зроблять доріжки і нарешті озеленять територію. А поки жителі натхнені перспективою майбутнього оновлення казки, взялися зробити принаймні підвладне їм і прибрати територію. Нужно уже понимать, что дом наш не заканчивается порогом квартиры. Корабельный район – это наш общий дом. До початку робіт залишається вже не так багато часу. Тендер триватиме близько місяця. Відновлювати казку, за словами керівника порту, почнуть уже в червні. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для програми «Об'єктив».